Колишній президент США Білл Клінтон відвідав школу, яку реконструював на Гаїті. Його фонд вклав близько 30 мільйонів доларів на освітні та будівельні проекти Україні, що майже 4 роки тому постраждала від нищівного землетрусу. Наразі Клінтон познайомився з результатами роботи. Серед них і ця школа, що працює на сонячних батареях і де здобувають знання близько 200 дітей. У планах екс-президента відвідати і місцеве професійне училище та зробити повторні інвестиції в вирощування кави та виробництво одягу.